На майбутнє я хочу поступити в вищий навчальний заклад, тобто музичну академію. Я теж по цій спеціалізації і планую після навчання 5 років посісти місце в якомусь оркестрі, можливо, піти сольно і викладати, звісно, в музичній школі, тому що я дуже люблю діток і педагогічна діяльність мені теж імпонує. Планую поступати в музичну академію імені Нежданової в місті Одеси і потім працювати, можливо, там вже разом буду суміщати, можливо, вже аж після випуску з музичної академії, вже в якомусь чи симфонічному оркестрі, чи оперному театрі, тобто якесь таке музичне життя вже. Однокурсникам бажаю всім реалізуватися, це дуже основне, знайти себе в житті. Я горда тим, що наші студенти найкращі. І сьогодні я хотіла би побажати випускникам, щоб вони вступили у вищі навчальні заклади, досягли омріяної мети і повернулися на рідну Хмельниччину в обласні заклади культури. Я хочу побажати усім вам міцного здоров'я, родинного затишку, Божого благословіння, творчості, щоб завжди панував мир